Я знала Лесю українку, живу, тривожно молоду. Вона, мов квітка у барвінку, цвіла в поліському саду. Вітри піснями захлинались, ліси шуміли навкруги, і в срібні роси одягались в ранкових маревах луги. Ходила мавка-чарівниця, когось шукала між дерев, і знав, хто їй ночами сниться, мешканець лісу дядько Лев. Не стерлась райдужна сторінка, не вмерла пісня лісова, безсмертна Леся Українка була і є повік жива.